Спасіння Харкова ЗСУ почали бити по установках в Білгарді. Ми знищили С-400. Як скоро українське місто буде у безпеці? Дізнайтесь вже за мить у цьому випуску. Друзі, ви на фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Успішна операція на Білгарщині. Сили оборони знищили російські установки С-300, С-400, якими окупанти обстрілювали Харків. Також за попередньою інформацією, по техніці росіян ефективно відпрацювали реактивні системи залпового НюХаймерс. І ось результат. Давайте подивимось. Це сталося за лічені дні після того, як США дозволили використовувати американське озброєння по території Росії, а саме у прикордонній з Харківською областю зоні, тобто на Білхарчині. Російські воєнкори тим часом виправдовуються як можуть. Наприклад, пропагандист Олександр Коц стверджує, що Україна буцімто ще до дозволу з Вашингтона била по Росії американською зброєю. каже, йдеться про зеркал Петріот. вважає, що саме він став причиною падіння ІЛ 76 а також купи російських сушок та гелікоптерів. Але чому пропагандист скаржиться, якщо славетна російська ППО така ефективна і все збиває? Ну от, наприклад, з минулого добу вона нібито ліквідувала десятки дронів протикарабельну ракету Нептун, чотири французькі керовані авіаційні бомби «Хаммер», ракету від Петріот і 19 снарядів, запущених із Хаймерс. Так чи інакше аналітики інституту вивчення війни констатують США своїм дозволом розв'язали ЗСУ руки і тепер є змога захистити Харків від атак ворога. Зокрема, українські військові спроможні використовувати західні системи для ударів по російських вонових точках і плацдармах -пла -пла на прикордонних територіях. Тож збивати будуть тепер не лише літаки. Процитуємо здатність українських сил збивати російські військові літаки у прифронтовій зоні свідчить про те, що вони зможуть повторити ті ж дії для захисту північної частини Харківської області та Харкова. Від російських ударів бомбами, що маневрують і запускаються з повітряного простору Російської Федерації, кінець цитати. Зауважимо, що дозвіл з Вашингтона надійшов минулого тижня. Водночас Радбезі США уточнили, що дали зелене світло не лише на захист Харківщини, мовляв, Україна має право бити про прикордонні території РФ, щоб убезпечити будь-який регіон. Наприклад, Сумщину, тобто, щонайменше, Курська та Брянська області теж опиняються під прицілом. Інші країни поступово також приєднуються до нової стратегії. Зокрема, сьогодні міністр оборони Нідерландів Кайса Оленген повідомила, що жодних обмежень на використання Україною 24 наданих F-16 не буде. За даними BBC, аналогічну позицію займає Мануель Макрон. Французький лідер дозволив бити крилатими ракетами скаль по аеродромах Росіян в прикордонних регіонах. Проте, видання зазначає, що для початку потрібно дочекатися надходження F-16, бо наявні ЗСУ радянські бомбардувальники Су 24 не зможуть атакувати цілі здалеку, а наближення до кордону зробить їх уразливими. Тим часом стало відомо про ще одну операцію силоборони на Білгородщині. Минулими вихідними вони уразили місце дислокації міноборони РФ. В результаті згоріло кілька одиниць військової техніки ворога, а три окупанти зазнали поранень. Окрім Білгородчини, постійною ціллю стає Татарстан. Там сьогодні знову помітили в небі безпілотники, через це у укотре довелося закривати аеропорт Казані. Літаки не приймали і не випускали з повітряної гавані. Усі рейси спрямовували на запасні аеродроми в Ульяновськ, Самару, Чебоксари, Уфу і Москву. Тож очікуємо, що завдяки дозволу від партнерів бавовни у російському прикордонні буде ще більше. А ми обов'язково розповімо вам про це на нашому ютуб каналі Фабрика Ливина. Тож підпишіться, поставте лайк, будь ласка, і не забудьте залишити коментар. Дякую вам, друзі, і до зустрічі.